Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада у передачі «Най усе світить сонце над головами русину». Ко старших може спомнити, співалася діточа співанка «Сонце вокруг, небо вокруг, ето рисунок мальчишки». Узявши за основу мелодію цієї пісні, русини написали свій текст. Сонце в горах і в поточках, сед наші славні Карпати, ту й здавна є з усього родинов родна земля русинов. А співають її по-русинськи, по-англійськи, по-українськи, по-руськи. Най усе світить сонце над головою русинов. Най усе буде сонце і русинська родина, найся радує мамка, най я буду русин. Слухайте ви, люди землі, поникайте всі на нас ви. Визнайте нас, як русинов, такима нас створив Бог. Пусть всегда будет солнце и родство всех русинов, и улыбка у мамы. Пусть я буду русин. Хай завжди буде сонце і русинська родина, і радіє все мамка, і завжди русин я. Майтеся всі, Русі сини, земля, що родила вас туй, убежив на нюй все в горазді, русини з духом газди. Най усе буде сонце і русинська родина, найся радують мамка, най я буду русин. Най усе світить сонце у душі всіх русинов. Вшиток любиме ми світ, всім вам многая літ. Давно
Радіо Лада. Радіо Лада.